Яблучний спас, репортаж із собору. Ковід набирає обертів. Епідеміологи назвали цифри. У громадах Волині жалоба за полеглими героями. Мої вітання усім, хто саме зараз із 12-м каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. І це підсумки новинного дня 6 серпня. Ну, розпочну із надзвичайної події. У Стару на території Центрального парку знайшли тіло жінки. Сьогодні вранці поліцейські отримали повідомлення, що на березі річки лежить чиїсь особисті речі. До справи залучили рятувальників, які невдовзі знайшли у Стару потопельницю. На її тілі були порізи. У поліції ж кажуть, знайдена жінка із Луцького району, їй 43 роки. Наразі з'ясовують, чи не було це самогубством. Працюють судмедексперти. Сьогодні особливий день. Зі святковими кошиками, букетами, страв і з парасолями цього дня відзначаємо свято Преображення Господнього, яке в народі відомо як Яблучний Спас. У зв'язку із переходом Православної Церкви України на новий календар цьогоріч Преображення ми вперше святкуємо 6 серпня. Раніше відзначали 19-го. Наша знімальна група сьогодні працювала біля Свято-Троїцького собору, куди свої кошики із яблуками принесли сотні людей. Черга охочих освятити плоди тягнулася аж до театрального майдану. Більше дивіться в сюжеті. Святом здоров'ячі будьте! Святом! Святом вітаємо! Спаси Господи! Святом! Святом вітаємо! На годиннику майже 11, а на площу біля Свято-Троїцького собору все йдуть та йдуть люди. Святочко, дякувати Богу, дочекались такого гарного, веселого. Ну, правда, якби була перемога, мир, то було б ще краще і веселіше. Ще минулого року свято Преображення Господнього, яке в народі відоме як Яблучний Спас, відзначали 19 серпня. Цьогоріч яблука до храму понесли раніше – 6-го. На дворі в цей день трохи сиро і капотить дощ. Утім, погода свято й традиціям не завада. Парасолька від дощу, але не відкупила. Вітаючи, стараємося додавати настрою, навіть десь піджартувати, щоб трошки люди духовно себе відчули більш краще. У кошиках лучан сьогодні, як належить, яблука, грушки, сливки, виноград та мед. Принесла, що дав Бог вродило, все, і огірочок, і виноградик, все. Квіточки, що Бог вродив, те і посвятили. Клали яблучка, виноград, персики, груші, мед, як завжди. Сливки, та й все. Максимально українські фрукти і щось... Буквально дві позиції якоїсь екзотики, щоб було щось на столі таке і цікавіше. Ну і, звісно, купили в нас тут в центрі такий букет, щоб трошечки прикрасити з бавовною, так, правильно. Це у нас все продумано. У центрі на театральному майдані в цей день можна було купити не лише букети. Тут продавали ті ж яблука, грушки, мед і навіть домашню випічку. Словом, перед входом у храм розгорнули цілий ярмарок. Із самісінького ранку тут волонтерка Наталія Грушка. Замість серветки чи скатертини на її прилавку – маскувальна сітка. А позаду – машина для бійців 14-ї бригади, на яку Лученка збирає гроші. Наша 25-та машина, але чогось вона дуже, ну якось вона важко йде. Але спілкуючись з іншими волонтерами, щось от дуже важко, всім дуже важко. Але ми не здаємося, ми знаємо, що хлопці чекають від нас допомоги. Сьогодні ми тут, ми сьогодні з букетиками, ми сьогодні просто з яблучками, з грушками, з виноградом. Можливо, хтось не купив, хтось просто приходить задонатити. Вишківські господині напекли пирогів з сливками, з яблуками, вафлі є, трубочки є, сирники є. Із самого ранку тут пенсіонерка Ніна, їй 83. Родом з колишнього Лукачинського району, нині живе в Луцьку. Трави на свої букети збирала і сушила сама. Пижмо, і материнку, і цибрець, і колосочки обов'язково, щоб були. Всі такі трави, які йдуть на чай дитину, дається такі і на свячення. Кожне свято, каже пенсіонерка, інший букет. На Маковія – медовий спас, до церкви треба нести дикий мак. Маківок у букеті має бути 7 штук, не більше і не менше. На зелені свята то треба такі букети робити, більше от липу, туди волошку, ну, такі, такі квітки, на зелені свята. А на паса, на Маковія треба було зерно.
і всі такі трави, які йдуть на чай. От. Чебрець, материнка, пижма. Щороку українці святкують Спаса, щороку несуть до храмів букети. Ми вирішили поцікавити, що лучани роблять із торішнім освяченим зіллям і що з ним радить робити церква. Я просто спалюю. Це не гріх, це так воно має бути. Ну, викидати не можна? Ні, викидати не викидаю і викидати не можна. Все-таки воно освячене. Воно з побожністю, з молитвою заховується. Тобто або треба спалити, або пустити в річку, або загорнути в щось чисте і прикопати в такому місці, де люди не ходять. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Не обходиться і без скорботних новин із передової. Жалобна звістка у Цуманській громаді. 3 серпня загинув воїн із Холоневич Василь Панасюк. Чоловік служив на посаді стрільця-помічника-гранатометника у стрілецькому батальйоні. До військової частини його зарахували зовсім нещодавно, у середині червня. Захисник поліг під час ворожого обстрілу, під час виконання бойового завдання поблизу першотравневого Куп'янського району Харківської області. Йому було 34 роки. Додому на щиті Василь Панасюк прибуде завтра. У Прилісненській громаді повідомили про смерть захисника Валерія Шевчука. Йому було 43 роки. Став на захист держави волинянин торік у лютому. За кілька місяців у квітні Валерій Шевчук був поранений. Тривалий час його лікували у військовому госпіталі, потім реабілітація. Тепер же сповістили, що захисник помер. У громаді повідомили, що чин відспівування буде у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Поховання на місцевому цвинтарі. З найближчих у Валерія Шевчука залишилися син і мама. І під обід у Володимирську громаду надійшла трагічна звістка. Під час виконання бойового завдання загинув Артур Куршнір. Життя 27-річного молодшого лейтенанта обірвалося на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. Інших подробиць про полеглого поки невідомо. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглих героїв. І до теми здоров'я. За тиждень на Волині втричі зросла кількість хворих на COVID-19. Епідеміологи зареєстрували 101 випадок. Попереднього тижня було всього 32. У Центрі контролю і профілактики хвороб повідомили, наразі в області циркулює штам омікрон Дженні. На щастя, у більшості недужих хвороба протікає в легкій формі. На сьогодні в нашій області не зафіксовано нового підвиду коронавірусу, який вже назвали флірт. Його небезпека у тому, що він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак, кажуть медики, набути імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. А зараз не перемикайте і в продовженні випуску дивіться про таке. Не брала на лікування, бо комісований – історія екс-військового. Засудили сутенера, чоловік навіть шантажував жінок. Волинські поліцейські вирушили у зону бойових дій. Суд виніс вирок сутенеру. На чисту воду його вивели волинські поліцейські. 46-річний чоловік із Рівненщини заробляв на жінках тим, що втягував їх у проституцію. Робив це протягом усього минулого року. Довели, що робив це свідомо, використовував навіть шантаж. Він дбав про охорону для жінок, контролював, як вони на нього працюють, і усіляко рекламував такі їхні послуги, зокрема в інтернеті. Луцький міськрайонний суд присудив покарання 5 років тюрми, але усе-таки дав іспитовий термін тривалістю 2 роки. Як комісованому військовому отримати лікування? Чи можуть йому відмовити у госпіталізації в медзакладі через відсутність місця? До 12 каналу надійшло звернення від колишнього військового, який отримав складне поранення. Як з'ясувалося, не всі лікувальні заклади області готові взяти його на повторне обстеження та операцію, бо він комісований. То комісований забутий чи ні? Дізнаємося із сюжету. Він навіть дитиною ніколи мене не плакав. Він заплакав, як мала дитина. Мама колишнього військового стрільця 3-го механізованого батальйону Віктора Поліщука не стримує емоцій. Внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині її син отримав відкритий перелом лівого стегна і відтоді живе з нестерпним болем, який ще більше посилився після операції. Віктору встановили металевий імплант, який, на жаль, не прижився. Через важкий стан чоловік не погодився спілкуватися на камеру. Замість нього говорить мама. Його вже навіть не беруть у безболю. Його вже не беруть у безболю, бо він вже другий рік не обезболюють.
В нього вже жолудка нема, в нього вже жога пече, йому там і жолудка. Його хоч положити, щоб його прокапати хоч. Пошук лікарень і лікарів, які б взяли Віктора на повторні обстеження та лікування, тягнуться понад рік. За цей час у чоловіка розвинувся цукровий діабет. І зараз всі, хто не гляне, що в нього сахарний діабет, йому зробили приговор. І ніхто не хоче дивитись. Навіть Вові йому було погано, визвали швидку, швидка приїхала, вколола його. І тому в Ліпінах обіцяв хірург, той, що його там лікував, мав його положити, навіть телефона не бере. В воєнному госпіталі сказали, що він вже комісований, його в лікарню не беруть. Саме у військовому шпиталі тоді ще воїну Віктору Поліщуку після поранення на передовій робили операцію. Коли ж чоловіка визнали непридатним до несення військової служби і дали другу групу інвалідності, у цей медзаклад рідні влаштувати його не можуть. Казали, що приїхали, приїжджали, то місць немає, то ще щось. Ну, отак. Потім і він вже якось, ой, каже, ніхто мені не буде робити його, бо не хочуть. І отак. Скільки часу вже тягнеться ця ситуація? Рік часу. Проблема навіть у тому, що транспортувати чоловіка на лікування від села Веселе до Луцька справа непроста. А їздити нам треба було нанімати якусь машину. У нас теж дуже погано маршрутки ходять, а йому на маршрутках важко їхати. Він тоді взагалі ще на милицях ходив, інколи, що в нього рани під руками робилися. Ці, які вже пройшли цю війну і їх комісували, вони вже нікому не, ну, якось від них все. Про них забувають. Нині Віктор Поліщук перебуває ще й у складному психологічному стані. Він хотів би повернутися до побратимів і бути потрібним країні, за яку віддав здоров'я, але не може цього зробити. Ну, я, як мама, мені ж так само хочеться, щоб він. Вони його забрали на війну, вони його скалічили. Він ж не на дискотеці мені ногу потирав. Вони його мені скалічили. І щоб на сьогоднішній час його ніяка лікарня не прийняла на лікування, навіть на те капання. Ну, то мені дуже обідно, як ма. Як комісованому військовому таке отримати лікування і яким бачать медики вихід із цієї біди? Так як стоїть питання про подальше лікування, тактика така, що в першу чергу потрібно компенсувати цукровий діабет, тобто його можна покласти в лікарню, якщо він звернеться, для того, щоб компенсувати рівень цукрів. А в подальшому вирішувати питання щодо повторного там оперативного втручання, яке він потребує. Можливо, на нашому рівні, можливо, це потрібна буде допомога обласної лікарні чи іншого закладу охорони здоров'я області. За словами представниці однієї із місцевих лікарень Олени Троян, маршрут військового, який комісований за станом здоров'я до лікувального закладу, можливий, якщо є направлення від сімейного лікаря, самозвернення на приймальне відділення або ж хворого доставляє швидка допомога. Усі ці варіанти забезпечать вчасну і професійну медичну допомогу. В даний час є можливість госпіталізації і з місцями проблем немає. Завдяки нашому зверненню до медиків Віктора Поліщука будуть лікувати в одній із місцевих лікарень. Нині екс-військовий після поранення отримав пожиттєву другу групу інвалідності. Його щомісячна пенсія від держави складає 10 500 гривень. Та найважливіше для нього і для родини, щоб йому і таким, як він, при потребі у медзакладі завжди знаходили місце і допомагали, чим можуть. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. А на сам кінець про те, що знову у зону бойових дій вирушили волинські поліцейські. Добровольці поїхали на схід України, щоб замінити своїх колег. Йдеться про поліцейських з зведеного батальйону «Захід», у якому провели чергову ротацію. Проводжали у дорогу правоохоронців, близькі, друзі, їх колеги. Їм бажали щасливої дороги і швидкого повернення. Ми ж чекаємо кожного військового із передової, обов'язково із перемогою і якнайшвидше. Ну а усіх вас закликаємо, аби отримати чесні, актуальні оперативні новини, не забудьте перейти на наш ютуб-канал під назвою «Новини-12», поставити там свої вподобайки, написати нам свої коментарі. І ще не забувайте про наш телеграм-канал «Новини-12». Стежте за нами, будьте з нами, побачимося обов'язково вкотре в ефірі 12-го каналу.